Всім привіт, Войславицька загальноосвітня школа 1-2 ступенів. І ПЛР-тест негативний, все ще залишається, дійсно працює. Йдемо, подивимося, що можна допомогти. Добрий день. Добрий день. Температуру міряйте. Юрій, так, дуже приємно. Навзаєм. Міряйте, що кажеш? ПЛР-тести в нас є, вже все показали, записали. Все, що хочете. Все, що хочемо, показати можемо, так? Звичайно, комп'ютер. Менше хваліться, краще жалітися. Краще жалітися, я навіть не знаю. Але то, що добре, то теж добре глянути. Так, звичайно. Перша проблема у вас тут. Так, це в нас тут. Можете на сих вас запросити. А тут комп'ютерний клас. Старенькі комп'ютери якого року? Комп'ютери випуску тут є всякого різного року, але морально вони вже всі підстаріли. Я так розумію, що вам їх давно давали. Ну, ці нам не давали, ці нам подарували, навіть, що ви дивитесь. Давали, власне кажу. Ну, зокрема так. Проблема в чому? Тут, власне. Проблема в тому, що оцей клас у нас є прохідний. А що ви хочете зробити якийсь прохід десь? А ми хочемо зробити по-інакше. Ми хочемо початкову школу винести в садочок, якому ви щойно були, в праве крило, де є вільне місце. Дивились, що там трошки ще не закінчений ремонт. Ну, там не то, що там багато ще треба зробити, але справа в тому, що в нас ще тут два початкових класи, і ще два початкових класи, я вам покажу, ще в іншому приміщенні, в бувшій конторі, через дорогу. Тому, власне, ну, дуже нам мало місця для початкових класів. Хоча в нас і небагато дітей в школі. Скільки в селі взагалі людей? В селі зараз ми старости спитаємося, будемо знати приблизно. Точніше. Ну, приблизно десь людей 400, напевно. 400. А вас, думаю, так. В школі скільки? 66. 66. Це в тих двох приміщеннях, правильно? Трьох. Так. Третє – це те, що буде? Чи третє вже є у вас? Я все покажу. Значить, йдемо в туалети, покажу наші. Ну, тут знов таки клас НУШ, один з початкових класів, якщо цікаво. Все гарно, відносно все гарно. Чим опалюєтесь? Вугілля? Твердопаливне котельня, так. Тут наші туалети, ну, давно робили. Не закриваються давно, 2008 рік. Треба міняти. Вже є розроблена кошторисна документація, плануємо до кінця цього року зробити. Тобто перемога. А вже кошти передбачені? Так. А звідки? Поки що з відділом освіти працюємо. Ну, прекрасно, якщо є там кошти. То добре. Не знаю, як воно, що виправляється, ну, чи ні. Не вдасться, скажете нам. Так. Ми вже в деяких місцях то допомагали. Там далі буде видно. Так. Ну, тут вже такі звичайні наші старші класи. Mm-hmm. Ну, підлогу треба було поміняти. Підлогу, єдиний клас, що залишився з дерев'яною підлогою. Один єдиний, всюди в нас вже забетоновано лінолеум. Дах у вас трошки мокріє. Так, в нас. Чи це дуже давно робилось? Це вже 2008 рік. Те саме. 2008 рік, андолін перекриття, маємо вже бляху на перекриття і плануємо того літа, що вже грохнутися з цим. Своїми силами чи треба теж без допомоги? Думаю, що треба буде допомога. Скажете, якщо що. Так. Ви, головне, я всім кажу, розписуйте по максимуму, що треба, тому що є один період, другий, третій, знаєте. Так. Можемо знайти зараз одні цифри, потім ще якісь і так далі. Ну, те саме, так. 2008 рік. Воно так гарно виглядає, ніби так дизайнерсько передбачено. Так, гарно виглядає, але якщо взяти вогість. Так. Ясно. Добро. Так. Що у вас взагалі ще? Школа, я розумію, маленька, але такого плану, як актові зали, спортзали, що у вас? Актовий зал у нас ось тут. І тут зразу спортзал, як бачите. Це непогано, як в якомусь хорошому офісі. Ну так. Недавно у нас була аудит обласний, відбули на початку листопада. Ну, кабінет біології. Маєте якесь устаткування в ньому? Мультимедійна дошка. Ну є, звичайно, є там у нас. Вчителі мають там. Так, до речі, наскільки забезпечені, скільки вчителів є? І техніки, скільки для них? Вчителі в нас забезпечені практично всі там ноутбуками робочими. Ну, знов таки, там десь порядка
2012 року, ну не буду точно казати, не пам'ятаю, 2013 року, ми були, нам заспонсорували, скажімо так, фабрика Nestle, комп'ютери. Бачите, у нас в кожному класі такі от комп'ютери стоять. А як стоять. Це нам так пощастило від Nestle? Ну, ми до них звернулися. Ага, і вони відповідно. І вони відповідно, так. І плюс нам ще тоді ті комп'ютери і ноутбуки такі невеличкі. HP вчителям пороздавав як робочі ноутбуки, мають. Зараз у нас теми працює чи щось вже нове? Ще поки що з тими. Ясно. Ну, нове на нуж, те, що у нас є на нуж, звичайно, там вже новіше ноутбуки. Там забезпечує. Є, телевізор і таке. Ідеально. Так, тут у нас є далі. Тут у нас ідеально. Все більше. Ну, стараємося. Ну, можна було би. Можна було б гірше. Бувало і гірше. Ну, тут чумок. Ну, ремонт, звичайно, так. Що треба найбільше? Ну, я бачу, що столи. Ну, відповідно, відповідно до хаспу, тут треба так. Багато. Все треба. До впровадження хаспу. Але тут, щоб його впровадити, ну. Ну, хоч мінімальні речі. Хоч мінімальні речі, звичайно. Стелажі, столи. Ремонт, стелажі, столи. Так. Мінімум. Ясно. Десь пробували, розпитували, розписували, що навіть подавали по цьому, по першому блоку. Поки що подавали, розписували. Тут точку на бюджет на наступний рік. Бачите, як воно. Ми будемо нас тримати в курсі. Що є, що немає, що не буде, що ні, а потім по вашим пріоритетам пройдемося. Ви тоді скажете, що пише чергово і так далі. З дахами, що тут? Ідемо далі. Ідемо далі. Тут добре. Тут ми самі депортацію не свої радити, я думаю, що щось буде шукати. Хлопці направо. Ми йдемо туди, звідки прийшли. Зразу вам розказую. Вон там, бачите, та зелений так, дах там? І там от збоку. Прибудова. Вона без даху. Це спортзал. Казав мені вже. Зараз глянемо. Так. Добрий день. Юрій. Дуже приємно. Йдемо. Поки світло. Я би хотіла вас стати. А як можна оце на цю велике будівництво? Знаєте, оця є та програма. У нас тут треба народний дім зробити і отут спортзал. Як можна отут, чи проект, як тут нас подати? Подавати і голосно кричати. І лобіювати. Такі ну, підкажіть нам перші кроки, що має бути, щоб ми тут на селі є. Дивіться, чим більше каналів ви засилати на всіх підряд, а я буду відповідно говорити з усіма відповідальними особами. А там вже будемо бачити. Ну що, оце... Я не знаю, що тут дивитися, просто стіни і все, правда? Просто оце наш майбутній спортзал. Може буде. Це була стара котельня, яку реконструкцію вирішили зробити під спортзал. В 2012 році тут були вибудовані і розширені оті от стіни. ПКД є, відповідно, котельня, яку зробили, зразу вона опалює зараз садочок, і зразу вона мала би опалювати цей спортзал, бо тоді вже так планувалося, що воно так буде. Скільки ви порахували треба грошей? До 100 тисяч на ПКД. На ПКД. ПКД, ясно. А без ПКД ми не скажемо? Без ПКД ми не скажемо. Станом на 2012 рік тут ПКД було 2 мільйони 300. А, 12 рік. То множити на 3. Ну, десь так. Десь ні, там зовсім міняються інші будівельні сили. Тут можна легкий каркас зробити, коротко. Але дійсно, можна. Тут бетону вже не треба вести. Так. Ну і якщо хочете, ще вам покажу тут моїх два класи, то що наші початкові класи, що я казав. Так. Слухайте, олігарх розкидав їх цей от. Ну через що ми і хочемо початкові класи вивести туди в садок. Це є 4 початкових класи, вивести туди в садок. В праве крило, де опалюється і так далі. Так. Тут би зробили спортивні кімнати, щоб там не стояв той стіл. Ну, ось так. Прошу. Тут є? Може. Тут працював людей на агрофірмі. І, ну, головне, що голова агрофірми був звідси. І він же дбав про цих людей. Ну, але так сталося, що потім продали цю агрофірму.
ну, там злили, було злиття з більшою західним богом відбулося. І відповідно люди хто куди, хто пішов в західний бог, хто за кордон. Ось тут туалет у нас зроблений. Добре. Так, то міні-бібліотека. І міні-клас. І міні-клас. Два міні-клас. В міні-школі. Так. Але то все своє. На 5. Тут інклюзія є, зато асистент. Ага. Ясно. Тут те саме, просто твердопаливний котел десь все. Так, тут є твердопаливний котел, ну у нас всюди так. Але знову таки, бачите, оцей клас прохідний. І це є недобре, і так немає. Що ви хочете зробити тоді з цим приміщенням? З приміщенням? Це все забрати туди, де садочок. Так. Оце а все. Тут, припустимо, тенісний стіл поставити, той, який там стоїть, буде спортивна кімната. Тут там зробити там шашки, шахмати, там роздягалка. Все в планах. Культурний центр називається. Все просто. Так. Ну, тут здається трохи краще, бачу, не здивало. Є, звичайно, ще в нас проблема з Народним домом, де розташована сільська бібліотека. Я взагалі не розумію, ну то вже, напевно, така державницька в нас політика. Для чого в таких селах, як наше, дві бібліотеки, одна шкільна, а одна сільська? Багато книжок не ну так, але ж це можна злити в одну, і одна людина, яка би отримувала за то кошти і пильнувала ту роботу. Тільки не тому не виключено, злити, що об'єднати. Злити можна обидві зразу. 100%, так. Добре, ясно, ми йдемо. Але добре, якщо я ще можу пов'язати десь свою роботу. Будь... Звичайно, що скористаємося. Розумієте, в контексті того, що школи маленькі, сільські школи, їм завжди потрібна буде допомога. Ну, тому що... Все-таки мені здається, що раніше десь держава менше уваги звертала на такі от сільські школи. Не можу сказати, що менше, ну, але все одно вони порівняно з великими міськими школами завжди будуть трішечки обділені. Я думаю, що директори таких малих шкіл, малокомплектних, зі мною погодяться. Тому, звичайно, це добре, що є депутати, які їздять по територіях, ну, поки що взнають наші проблеми. Ну і, звичайно, якщо допоможуть, це буде взагалі супер.